І я попрошу, пане Віталію, у вас певні подробиці можливості цієї атаки. Здравствуйте, я вас вітаю. Доброго дня. Ну, щодо подробиць, там близько другої ночі атакували вони шахедами, близько інфраструктуру Коблева, скажімо так. Ще росіяни по курортникам не стріляли, ось це перше, скажімо так. Друге, там близько четвертої ще було влучання, ймовірно, ракети, але ми деталі зараз з'ясовуємо. Хочу відмітити те, що під обстріл потрапили до ДСНС наші рятувальники, які тушили вже пожар, але росіяни це розуміли і вдарили повторно для того, щоб, мабуть, більше зашкодити цивільним. Дві жінки постраждали на зараз. Пане Віталію, а чому це от суто якісь терористичні міркування, чи росіяни там, не знаю, приписують пропагандистські, підозрюють, що навіть у курортних селищах якісь є стратегічні об'єкти? Чому раптом Коблеве? Вони чітко розуміють, що немає там ніяких стратегічних об'єктів, в тому числі по там вчорашнім обстрілам, які вони по цивільній інфраструктурі били. Вони це зробили для картинки своєї всередині країни. У нас є перехоплення, вони били там, щоб більше горіло, палало, для того, щоб це видавати як влучання в якісь військові об'єкти. Ми чітко розуміємо, що ну, у нас їх і нема, тому що лінія фронту сунулося, і ми були під обстрілами там 9 місяців, ми все розуміємо, як це працює. Тому це обстріл по цивільній інфраструктурі, навмисний, для того, щоб згенерувати картинку, що вони там за Кримський міст щось там назад нам обстріляли, що ми боїмося. І вони ж розганяють це через свої пабліки, через українські пабліки, що ой, як страшно, як вони в ответку після Кримського мосту забомбили південь України. На нас це не працює. Дякую нашим ДСНС та нашим Збройним силам та нашим журналістам за адекватну оцінку ситуації. Пане Віталію, а коли говорити от про інші частини області, зокрема місто Миколаїв, звісно, теж і от частину все ж таки ближчу до фронту, як зараз там живеться? Чи піддаються вони обстрілам? Якщо є такі обстріли, то із чого вони? Це якась далекобійна артилерія? Це от знову ж таки шахеди, про які ми говорили, які можуть в будь-яку частину України долетіти? Чи це щось таке прифронтове? Якщо стріляють, то чим? Що стосується Очаківської Коцурубської громади, то це і ствольна артилерія, і РСЗО, і навіть міномети, тому що там відстань 7 кілометрів до окупованої частини. Нагадаю, що Кінбурська коса в нас під окупацією, там три населених пункти, і це частина Миколаївської області. Тобто вони звідти обстрілюють Очаків і Коцуруб громади зі всього підряд, скажімо так. Що стосується Миколаєва, то ми в зоні ураження і ракети ЄС-300, і далекобійної, там, скажімо, РСЗВ ракет. Але останнім часом вони використовують чи ракети калібр, які більш точні, чи шахіди для того, щоб уразити якісь об'єкти. Але я не знаю, за скільки, за півроку, мабуть, жодного обстрілу військовою, навіть там частини якісь, які у нас там десь не було, все летіло по цивільній інфраструктурі. Тобто виключно такі терористичні зусилля? Так, хлопці наші воюють на лінії фронту всі, тобто і ну там все знаходиться, а в нас вони не знають, що вони тут чекають. Ну так, росіяни не зменшують свого тиску, на жаль. Скажіть, будь ласка, от зараз актуалізувалася розмова певною мірою, приціл уже роблять управлінці на осінь-зиму. Ми згадуємо, як росіяни намагалися вимкнути українську енергетику. Як із підготовкою до сезону? Як, власне, із готовністю енергетики? Тому що розумію, що росіяни не зменшуватимуть тиску, і проблеми тут можуть бути, і до цих проблем треба готуватися зліта. Готуємося ми до опалювального сезону і до можливих атак повторних взимку. Дуже сподіваємось на наші Збройні Сили, на зміну ситуації на фронті. Я в цьому впевнений, що це відбудеться. Але ми обмежені певними ресурсами. Це питання стоїть на контролі Офісу Президента. Ми займаємося безпечними цими питаннями. Ширше відповідати не буду, але досвід у нас вже є минулого року і тактику ми їх розуміємо. Тому будемо протидіяти так, як ми можемо,
але розуміємо загрозу і вже працюємо. Дякую вам дуже, пане Віталію. Спасибі за те, що знайшли час поспілкуватися із глядачами Апостроф ТВ. Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА, був на прямому зв'язку зі студією.